Нашої з вами допомоги потребує 5-річна Єва Загладько. У дівчинки діагностували нефробластому, пухлину нирки. Єва вже витримала складну операцію та кілька курсів лікування. Хвороба прогресує, але дівчинка не здається. Покажеш? А хто тут нарисований? Анна. Анна? Ельза в кепці. Вона мріє про довге волосся, як у Рапунцель, і зачіску, як в Ельзи. А ще 5-річна Єва хоче повернутися на танці та акробатику. Саме цьому дівчинка раніше приділяла чимало свого часу. Втім, рік тому від своїх улюблених занять Єві довелося відмовитися. Єва захворіла грипом. І захворіла грип, викликали педіатра, вилікувались від грипу. І потім через тиждень температура знову вернулась, через 3 дні. Після того, як звернулася температура, вилізла шишка під лівими ребрами. Поїхали в Охматдит, там нам сказали, підозра на опухоль Вільямса. Ми тоді не знали, що це, шок. А далі були десятки обстежень, аналізів і, як наслідок, підтвердження діагнозу. Єва має злоякісну пухлину нефробластому. Це злоякісна пухлина нирки. Вони проходили у нас лікування доопераційну хіміотерапію, оперативне втручання. Десь на 6-му блоці хіміотерапії під час чергового обстеження контролю лікування ми виявили метастаз одиночний в очеревині. Зараз Єва разом з батьками в одній з клінік Ізраїлю. Одна доба госпіталізації там коштує батькам дівчини майже $2000. На даний момент дівчинка проходить хімію, вже пройшли 3 блоки. Надіємося, що йдемо в сторону пересадки костного мозга. Нам ще залишився 4-й блок і високодоска. Состояние дівчинки стабілізувалося, воно намного краще, ніж те, в якому вона поступила. Убрали всі лишні воспалення, аналізи крові намного краще. Щоб вижити, Єві потрібна трансплантація кісткового мозку. Зробити операцію готові ізраїльські лікарі. Утім, необхідної суми, а це $120 000, сім'я дівчинки не має. Тому рідні сподіваються на допомогу всіх небайдужих, а маленька мрійниця вірить. Її улюбленець, песик Моллі, таки дочекається її вдома. Іванна Ілліна, Сергій Услендер, Денис Швець. Новини, телеканал Інтер. Допомогти маленькій Єві одужати та повернутися до повноцінного життя може кожен. Необхідні реквізити ви зараз бачите на своєму екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.